Псалом 12. Переклад Івана Огієнка. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє, як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток, як довго мій ворог підноситись буде над мене, зглянься, озвися до мене, о Господи, Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість твою покладаю, моє серце радіє спасінням твоїм. Я буду співати Господові, бо він добродійство для мене вчинив. Переможного миру вам!